Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 11 трун поряд із Кремлем. Наказ Путіна. Церемонія прощання закрита, незважаючи на потопи і прориви дамби. 20 хвилин тому стало відомо, що двох охоронців Путіна розстріляли інші охоронці у маєтку диктатора. Під час однієї з сварок мова зайшла за Україну, як виявилося, в одної із охоронців було коріння на Рівненщині. Хоча при перевірці ФСО у 2008 році цього не виявили, пише телеграм «Кремлівський Штур». Наразі йде розслідування. Позавчора ще 9 охоронців Путіна загинули під час вибухів на одній з авіабаз, у тому числі начальник охорони Путіна, який готував піар-виїзд. Диктатора не вийшло. Путін наказав приготувати пишний похорон на зло Патрушева, який злив його охоронів. Самого Путіна винесли. Черговий випадок стало погано. Рояль виконує двійник. Що ж, ситуація загострюється. Путін знав, що після Пригожина минулого року хтось таки захоче його владу. Цю роль на себе приміряв Патрушев. Якщо раніше персональна охранка російського самодержця очікувала конфліктів з владним народом, то тепер вже із армією, тому так звана Росгвардія фарширується важким озброєнням, пише Орест Сохар, шеф-редактор «Обозрівателя», у якому своєму авторському блозі на сайті. Задачею римських преторіанців був захист Цезаря від будь-якої загрози, в тому числі від власних військ і бунтівних полководців. Назва підрозділу походить від слова «преторій» – намет полководця. Не варто плутати зі столицею Пара Преторією. По суті своїй, Росгвардія – це внутрішні війська, створені для підтримки правопорядку в країні. Придушення заколотів часи СРСР бійцям цих підрозділів вистачало саперної лопатки для виконання своїх задач, розгону мітингів. Після заколоту Пригожина Верховний бункерокомандувача поклопотався, щоб його РГ підросла до статусу римських преторіанців. 4 серпня глава держави підписав закон, згідно з яким охранка тепер на рівні може воювати з бойовими армійськими підрозділами. В законі про війська Національної гвардії РФ поняття «зброя» замінюється на озброєння, поняття «бойова техніка» на «військова техніка». Під озброєннями можуть розумітися артилерія та ударні вертольоти, зазначено у звіті британської розвідки. До речі, в розпорядженні Росгвардії напівлегально вже є 5 змішаних авіаполків та 8 окремих ескадрилей, тож, очевидно, йдеться про щось більш нарядне. Незмінний командувач Росгвардії Віктор Золотов впродовж усієї своєї кар'єри добивався ще й танків. Цю вимогу він реанімував одразу після заколоту вагнерівців, не забувши похвалити підлеглих за чутове невтручання, виконання роботи, важку техніку йому теж дадуть. Зрозуміло, що Золотов – колишній керівник служби персональної охорони Путіна, вони познайомилися з ним ще в 90-х, коли майбутній диктатор носив у портфелі меру Санкт-Петербурга, Золотов прикривав зад йому і його Ксюша. У нинішнього командувача РГ давній зв'язок з криміналами, він робив для фюрера чимало як брудної роботи, так і чистої. Наприклад, керував будівництвом скандальних президентських резиденцій, у тому числі Геленджику. Журналісти-розслідувачі знайшли у гвардійця майно та кошти на мільярди доларів. Це свідчить, наскільки фюрер цінує свою безпеку. Зрозуміло, що РГ підкоряється особисто президенту. Фюрер давно планував воювати з власним народом, але тепер уже готовий дати бій і власній армії. Ще до заколоту Золотова підсилили бригадою спецзагону ГРУ Генштабу. У поліцейських сторож Путіна за трофею спецзагони СОБРа та ОМОНа. Щороку зростає чисельність РГ, і торік сягла 340 тисяч штиків. Очевидно, на наступний бюджетний рік Золотову накинуть ще 50-100 тисяч голів для заспокоєння Путіна. Тепер поправка щодо озброєнь перетворює гвардійців на повноцінну альтернативну армію. Щось подібне робив Гітлер, давши Гіммлеру карт-бланш щодо розбудови Вафен СС. Від наних особисто фюреру Гітлер не вірив армійському офіцерству із його уявленнями про мораль і державні інтереси. І недаремно Путін потрапив аналогічну ситуацію. Він йде не так і не туди. Невдоволення в армії росте, що його радше клоун, ніж бойовий шаман. Та і тут ще заколот Пригожина, нелояльність генералів, боятися фюреру є чого. Тут сам час передати щирий привіт ботоксному вождю і нагадати, що чимало римських імператорів загинули від рук преторіанців, які були страчені безпосередньо префектом гвардії. Зокрема, так віддав Богу душу знаменитий Калігула, якого старанно наслідує господар Кремля в компанії з гімнастичною колись Кабаєвою, але ще імператор Комода. Ось взагалі прекрасна історія. Префект преторіанців Макріна вбив імператора Каракалла, після чого сам став імператором. Прекрасна аналогія, я вважаю. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!